Вітаємо всіх телеглядачів, які разом з телеканалом «Буковина» в ефірі телевізійна студія А3. 28 червня Україна відзначає День Конституції. Конституційна реформа. Роль суспільства у цьому процесі. Чому останнім часом так багато дискусій, суперечок і розмов навколо конституційної реформи? Про це не тільки. Сьогоднішня наша розмова в ефірі телевізійної студії А3. Мої співрозмовники сьогодні. Ігор Бабюк, експерт з питань реформи місцевого самоврядування. Вітаю вас. Добре. Борис Руснак, заслужений юрист України, правознавець, фахівець з конституційного права. Вітаю. В'ячеслав Хохуляк, начальник головного територіального управління юстиції у Чернівецькій області, доктор юридичних наук. Вітаю. Доброго дня. Михайло Павлюк, перший заступник голови Чернівецької обласної державної адміністрації, кандидат політичних наук. Вітаю. Конституційна реформа. Питання дискусійне, оскільки останнім часом чимало суперечок навколо того, наскільки сьогодні важливі і необхідні зміни до основного закону нашої країни. Отже, розпочинаємо сьогоднішню нашу дискусію. Взагалі, для чого вносяться зміни до основного державного документу? Для чого вони потрібні? І чому так часто повертаються наші політики, наші урядовці, експерти до питання внесення змін до Конституції? Ну, я розумію так, що зміни до Конституції вносяться завжди для того, щоб якось удосконалити саме законодавство в частині прав громадян, в частині управління, в частині формування місцевого самоврядування. Оскільки Україна вже визначилась своєю пріоритетністю в напрямку Європи, то зрозуміло, що і конституцію країни потрібно адаптувати до європейських цінностей і до європейського управління. І, звичайно, це нагальне питання. Інше питання, як воно у нас робиться. У нас це не перша конституційна, умовно кажучи, оголошена конституційна реформа. У нас конституційна реформа в 2004-му, в 2005-му роках. Тоді вперше заговорили про це, і ми пам'ятаємо, що у нас були інформаційні групи, які їздили по районах і оголошували про те, яка має бути Конституція. На жаль, це нічим не закінчилось. В принципі, зараз у нас Конституція міняється тільки частями, в якихось напрямках тільки. Згадаємо, хто в Україні після прийняття нині чинної Конституції в 96-му році, хто був ініціатором змін до Конституції? Першим ініціатором був Леонід Данилович Кучма, входящий президент. Він, власне, ініціював і добився того, що трансформували президентсько-парламентську форму правління в Україні, парламентсько-президентську. Ющенко прийшов вже на зменшені повноваження і знову, звичайно, був незадоволений. Також ініціював нову конституцію. Я був одним із тих, хто їздив, бо працював в обласній адміністрації, роз'яснював її нашим громадянам. Не вдалося йому, правда, провести. Потім прийшов Янукович, якого начисто не влаштовувало те, що було. Він сформував потрібний йому Конституційний суд. І Конституційний суд прийняв антиконституційне рішення, скасувавши фактично Конституцію, що ніде в світі не було. Потім прийшов Петро Олексійович, який дуже багато хоче повноважень, хоча з першого дня почав хвалити, що я буду перший президент, який поділився своїми повноваженнями з місцевим органом влади. Я довго шукав ті повноваження, які він хотів поділитись, так не знайшов. Але він провів зміни до Конституції у дуже важливій сфері, в судовій. Так, я згідний з тим, що нарешті визначились статусом прокуратури, бо вона в нас, як ніде в демократичних країнах, раніше мала так званий спеціальний статус, тобто в Конституції був спеціальний розділ, присвячений прокуратурі. Зараз, на щастя, його вже нема. Ми тепер розуміємо, що прокуратура в судовій гілці влади, бо її функції прописали у розділі про судоустрій. Але цього не вистачає, Петро Олексійович, якщо буде час, кілька слів скажу, в чому суть цих змін. І чого ми досягли внаслідок внесення змін. Він хотів, щоб внести в частині так званої децентралізації. Я був одним із тих авторів, яких категорично критикував проєкт змін, який вніс Петро Олексійович в ніч перед його прийняттям. Ніякого обговорення в суспільстві, навіть в Верховній Раді не було. Вночі вніс, назавтра прийняли. Такого гвалтування Конституції у нас в Незалежній Україні ще не було. Але я, коли прочитав той розділ, який написав Петро Олексійович, не він писав, ясна річ, його команда, то там все було виписано з точністю до навпаки. Ну, якщо б виписали президенту повноваження, що він мав би втручатись в місцеве самоврядування аж до села, мав би право припинити повноваження будь-якої ради, будь-якого голови, будь-якого виконкому і призначити свого уповноваженого. Ну, це взагалі ні в які рамки не. І це назвав же це децентралізація. Але більше того я хочу сказати. У нас сьогодні в Україні війна.
хоча офіційно не об'явлено, але сам президент скрізь на всіх перехрестях каже, що війна Росії. А в Конституції написано, що під час умовах воєнного стану, в умовах, не під час формально оголошеного воєнного стану, а в умовах воєнного стану, зміни до Конституції вносити не можна. Внесли зміни, порушили Конституцію. А в той же час написано, що якщо є загроза безпеці України, то президент зобов'язаний ввести воєнний стан. Зобов'язаний. Якщо відтяпали Крим і практично частину Донбасу, це не загрожує безпеці України? Чому до цих пір воєнний стан не введений? Але сьогодні вже почали говорити, бо наступні президентські вибори треба створити такий стан, щоб зможна було другий раз зайняти пост президента. Оце коротко моя точка зору. Тут було озвучено декілька тез, на які я би теж хотів відповісти і прореагувати. Теза перша, яка була озвучена моїми шановними колегами, перш за все, зводиться до того, що зміни до Конституції в частині правосуддя були необхідними. І, як я зрозумів, шановні присутні, з цим погоджуються. Другий дуже важливий момент. Якщо ми сьогодні говоримо про річницю Конституції, то ми так само говоримо про те, що в червні місяці 2016 року, власне, і відбулися ці зміни в частині правосуддя. Чим вони були зумовлені і що насамперед вони нам дають? В чому полягала така їх велика цінність і значущість? Давайте все-таки будемо відзначати той момент, що головна ідея внесення змін до Конституції і реформа всієї нашої суддівської гілки влади насамперед зводилась до того, щоб ця гілка влади діяла насамперед на основі принципу верховенства права. Якщо ми говоримо про попередній текст, де основним таким принципом виступав принцип законності, і суддя, окремо взятий суб'єкт, або навіть суд, як інституція в цілому, діяла на основі принципу закону, закону, який приймається Верховною Радою України і так далі. Тут головна ідея роботи судді, функціонування суду в цілому – це реалізація принципу верховенства права. Другий дуже важливий момент, який прописаний в змінах до Конституції. Фактично, зроблена спроба максимально нівелювати політичний вплив Верховної Ради на функціонування суддів. Тому що якщо раніше в Конституції була прописана норма про те, що суддя, пропрацювавши відповідний термін 5 років, призначається Верховною Радою безстроково, на сьогодні ця норма скасована. Це другий дуже важливий момент. І третє, знову ж таки повертаючись до того, що говорив шановний Борис Артемович, ми говоримо про те, що головний акцент робиться, знову ж таки, на захисті прав громадянина і на забезпеченні верховенства права. В Конституції передбачено новий інститут, який раніше не існував у нас, це інститут конституційної скарги. Його раніше не було, тепер він є, я думаю, що про це ми теж поговоримо. Другий дуже важливий момент. В Конституції передбачено функціонування такого органу, як Вища Рада правосуддя. Його повноваження – фактично, тут не можна говорити тільки про зміну назви між Вищою Радою юстиції і функціонуванням Вищої Ради правосуддя. Другий дуже важливий момент. Третє – процедура призначення судді, вимоги до кандидатури судді і так далі. Знову ж таки, навіть на рівні Конституції передбачено, як і більший термін стажу професійного цього судді, його досвід, вік і все інше. До судді пред'явлені значно вищі вимоги. Тому що суддя сьогодні має стати насамперед одним з тих авторитетів в суспільстві, який має забезпечити право громадянина, по-перше, на рівне правосуддя, раз, і друге, це має стати обов'язково моральним авторитетом у суспільстві. Такі моральні авторитети нам потрібні, їх на сьогодні не вистачає. І в цьому, безумовно, величезний плюс внесених змін до Конституції. Думаю, колеги погодяться, що я так трошки вернусь до 90-х років, що важко знайти в сучасному цивілізованому світі держави, яка б не мала своєї Конституції. І логіка прийняття Конституції в 96-му році, вона була обумовлена тим, що Україні чітко на найвищому законодавчому рівні варто було б фіксувати ключові речі. Це і питання суверенітету, територіальної цілісності, питання, власне, розподілу влад, питання розподілу повноважень, те, чого прагнула кожна нова держава на пострадянському просторі. До речі, Україна це, на превеликий жаль, останньою зробила з країн пострадянського простору, я маю на увазі, прийняла Конституцію. Тим не менш, з того часу у нас, враховуючи ті обставини, які були, появилося багато питань, які треба було закріпити на найвищому рівні. От пан Ігор говорив дещо про європейський вибір. Я б сказав ширше, у нас відбулося два велелюдних процеси на площах держави. Так, у нас
розпочалася дійсно ця війна з боку Російської Федерації. У нас появилися декілька реформ, які потрібно конституювати в основному документі. Тому і появилися дискусії про те, що необхідно провести конституційні зміни. Хочу сказати, що важко полемізувати, хто краще вносить зміни до Конституції, але одне можна сказати точно, що ті люди, які пробували з наругою внести зміни до основного закону, я маю на увазі Конституційним судом, підмінивши власне основну функцію парламенту, змінювати Конституцію, мені здається, ті заслуговують найвищої, в тому числі юридичної оцінки і відповідальності. Так? А якщо ми говоримо зараз про останній період, мені здається, що цілком очевидно, що якщо парламент є ключовим суб'єктом і центральним органом, який вносить і голосує, і вносить зміни до Конституції, це є правильним алгоритмом. Очевидно, що зараз ситуація, коли ми маємо таку позицію суспільства, є неоднозначне сприйняття ряду норм, які пропонуються, чи проєктів норм до Конституції. Мені здається, що правильно це зробити в три основних етапи. Перший етап – це, так би мовити, експертний. Це коли експерти, науковці, Конституційна Рада, яка формується заново, бо та, яку сформував Янукович, вона, очевидно, вже нелегітимна. Вони збираються і на найвищому такому експертному рівні з числа науковців, юристів, фахівців, практиків, вони говорять свої думки, пропозиції. Другий етап – це, власне, суспільний, тобто це позиція народу. Не можна ігнорувати соціологічні опитування. Не можна говорити, що якщо ми хочемо, і це відповідь на те, чому ми раніше не могли в Конституції закріпити деякі норми близьких мені європейських чи євроатлантичних векторів. Тому що тоді було не готове суспільство. Зараз це не предмет дискусії. У нас всі говорять, що 50% плюс один у нас є і стосовно вибору членства в ЄС, і стосовно вибору щодо членства України в НАТО. Але, на жаль, статистика того, наскільки люди свідомі і знають права, які сьогодні гарантовані Конституцією. Важливо, щоб була суспільне розуміння. Я не кажу про абсолютну підтримку, бо вона теж завжди коливається, і це предмет дискусії дуже часто. Але якщо є в цілому підтримка і немає якихось критичних зауважень, які біфрукують якусь суспільне протистояння, я думаю, що це правильно. І третє, це те саме головне. Ми повинні вернутися до парламента. Парламент був і в демократичній цивілізованій країні повинен бути основним центром ухвалення змін до Конституції. Тому, чи це зробить це скликання Верховної Ради, чи це зробить наступне, це можна дискутувати. Але головне, що це повинно бути предметом консенсусу політичних партій, тих, які формують коаліцію, чи тих, які мають більшість на сьогоднішній день, і вони ухвалюють ті ключові зміни. А вони, очевидно, повинні бути не в розріз, а йти в унісон з програмою коаліції, з очікуваннями людей, які третій рік воюють на Сході, з очікуваннями людей, які були на Євромайдані, з очікуванням тих, хто кожного дня дивиться на проблеми забезпечення життєдіяльності свого міста, району і так далі. Тоді це буде, мені здається, успіх. Ну, знаєте, мене найбільше, що хвилює, що, от, наприклад, оці зміни, які вносилися там в вересні, воно, да, 31 серпня 2015 року вони голосувалися щодо адміністративно-територіальної реформи, так? То вони, я погоджуюсь абсолютно, їх вносили буквально дуже в швидкі терміни. Але дивно інше. Чому не обговорювалися ці зміни? Мається на увазі, не обговорювалися на рівні от інформаційних груп, на експертному рівні і так далі. Дивно також, що в мене складається таке враження, що спеціально були внесені такі завідомо зміни до Конституції, які би не прийняли, оскільки там було внесено, наприклад, особливий статус Донецької, Луганської області. Ми прекрасно знаємо, що маса і експертів, і депутатів виступали проти цього. Прив'язка відбулася до адміністративно-територіальної реформи і, звичайно, заблокували прийняття рішення щодо змін. Тому на сьогоднішній день є такий певний колапс щодо зміни до Конституції щодо адміністративно-територіальної реформи. Треба повертатися назад. Розводити ці терміни, мається на увазі визнання особливого статусу Донецької, Луганської республіки, області, вибачте, перепрошую, але і внесення змін щодо адміністративно-територіального устрою. Тому що абсолютно погоджуюсь, от ми з Борисом Артемовичем дуже часто сперечаємося з приводу, що має бути первинним.
Не можна проводити реформи, якщо дійсно конституційно не врегульована адміністративна реформа. Дуже важко це робити, і ми бачимо, що зараз воно просувається досить важко в цьому. А яка роль суспільства, і чи знають громадяни, що сьогодні гарантує Конституція? Ми про це з вами поговоримо, але спочатку дивимося наше бліц-опитування. Що таке Конституція? Конституція? Право держави. Записані права держави. Держави на що право? Ну, на все. Там підписую різні закони, які ми повинні виконувати. І перед нами, і ми перед державою, і держава перед нами. Я так вважаю. Що таке Конституція? А потім він мені дав. Прийняття законів. Наші закони українські. Ну, не обов'язково українські, а будь-якої країни. Конституція приймає закони. Я їх знаю, але мені не подобаються ці статті. Чому? Українські взагалі не подобаються. І влада не подобається, українська не подобається. А чому? Що я буду казати чому? Я пенсіонер. Ще так ніколи не жили, як тепер живемо. Права і обов'язки людини в Україні, напевно, я так думаю. Пам'ятаєте, в якій статті? Ні. Конституція? Це є документ, яким, по якому живе країна, держава. Зрозуміло. А чи пам'ятаєте, в якій статті з Конституції України? Які статті? Ну, я не готовий вам сказати конкретно статті, але я ще раз кажу, що це так, документ, по якому повинна жити держава. Якщо б у нас все дотримувалось, то ми б жили на порядок вищий. Конституція – це сукупність законів України. А, чи пам'ятаєте, які статті? На жаль, не пам'ятаю. Конституція. Блін, ви мене підловили. Чесно, я не пам'ятаю, давненько вже. Конституція – це документ державний, в якому написані закони. Що таке Конституція? Основний закон государства. А чи пам'ятаєте, які статті з Конституції України? Ну, звісно. Ну, Конституція право на безкоштовне навчання, медицину. Я би завтра чернув. Ну, такі є Конституція. Ну, не виконується Конституція наша. Конституція. Книжка, яка заключає в себе права України, права. Права України на що? Права людини, тобто, права людини. На що? На щось, на медицину, на навчання і тому подібне. Право на захист юридичний, на роботу, потім право на, як вам сказати, спілкування з людьми, ну, право дитину десь повезти, за кордон відправити, навчати. Так що Конституція дуже багато прав має, але, на жаль, ми не всі знаємо права. Тому що не всі права дають, ну, як вам кажуть, права приймають і тут же відміняють їх. Я нагадаю, то глядачам, які разом з телеканалом «Буковина» в ефірі телевізійна студія «А3». Сьогодні ми говоримо про конституційну реформу. Щойно ми з вами побачили, як наші громадяни розуміють, що таке Конституція, які права вона гарантує. Отже, коментарі ваші. Знаєте, я уважно прослухав наших буковинців і скажу, що це те, що ми сьогодні тут зібралися, це хороше підтвердження того, що ми зібралися в День Конституції поговорити про наш основний закон, поговорити про те, що він в собі несе, які моменти необхідно висвітлювати і взагалі, як треба проводити оцю таку правову роботу з суспільством, з людьми. Тому що дійсно є мало розуміння, мало в людей інформації. Можливо, це пов'язано з певною недовірою. Там говорили про рівень ставлення до влади, так. Очевидно, що час популярних таких правителів, лицарів на троні, які можуть все одразу вирішити, він вже давно пройшов. І сьогодні треба просто всім думати над тим, як вирішити конкретну проблему, конкретно взятого буковинця, чернівчанина,
і бути корисним з боку влади чи з боку громадянського суспільства. Ну, а взагалі, хотілося б, звичайно, щоб правова освіта і така правова свідомість, які паралельні йдуть, вони були на більшому рівні, і для простих буковинців не було складно пояснити, власне, що для них 28 червня. Адже я думаю, секрет не скажу, що для наших дідів, прадідів було б великою мрією, да, щоб Україна була незалежною, вільною, щоб вона мала свою конституцію, щоб мала свою валюту, щоб мала свої незалежні відносини з країнами, сусідами і так далі, і так далі. Тобто тут серед оцих компонентів я хотів би сказати, що для місцевої влади, для мене особисто, це дійсно визначне, важливе державне свято, про яке треба говорити. З вашого дозволу, я би також розвинув цю думку. Справа в тому, що було проведено цілий ряд статистичних досліджень і політологічних досліджень в Сполучених Штатах Америки, в європейських країнах. І які цікаві висновки були зроблені? Чим більше людина, окремо взята, знає про свої права, чим більше вона знає, як ці права реалізувати, тим виявляється, що тим більшою довірою користується влада. Чому я зараз це озвучую? Як ми бачимо навіть з цього інтерв'ю, яке було проведено, людина, яка при цьому і не знає навіть своїх прав, і не знає, як їх реалізувати, але при цьому і з недовірою ставиться до взагалі існуючого механізму реалізації. І хочу довести до відома таку інформацію, що Міністерством юстиції України вже буквально з 2017 року запроваджується проект «Я маю право». Цей проект буде запроваджений спільно з урядом Сполучених Штатів Америки і має на своєю головною метою якраз завдання інформування громадян. Перше, які права вони мають, раз. Друге, який механізм реалізації даних прав є. Чому це дуже і дуже важливо? Ну, по-перше, можу навіть не коментувати, тому що бачимо, що рівень обізнаності громадян про сам текст Конституції дійсно залишається досить слабкий. І в даному випадку в цій студії ми, як експерти, можемо довго сперечатися, говорити про існуючі проблеми в механізмі внесення змін до існуючого тексту Конституції, що, можливо, один був механізм застосований, можливо, варт було інший. Тут проблема на сьогодні дещо глибша і інша. Я абсолютно підтримую колег в тому, що зміни до такого документу, як Конституція держави, має пройти максимальне всенародне обговорення. Раз. Це важливо. Але, звичайно, це обговорення має проходити, мені здається, перше, при відповідному рівні розвитку інституцій громадянського суспільства, які максимально широко доносять свою позицію іншим представникам громадськості і не роблять це, виходячи з якихось ознак суб'єктивізму чи представляючи ту чи іншу політичну силу. Це обов'язково виключний момент. Тобто вони це роблять насамперед, виходячи з своїх об'єктивної зацікавленості донести, поінформувати, роз'яснити. А не раз. Так, як відбувається перед виборами черговими. Абсолютно вірно. Це раз. Друге, обов'язково це має супроводжуватися широкою інформаційною роз'яснювальною кампанією органів державної влади і органів місцевого самоврядування. Тому що скільки завгодно можна говорити про необхідність внесення змін до Конституції, в тому числі по територіальному устрою, але хто в цьому безпосередньо зацікавлений в цих змінах? Хто є безпосереднім суб'єктом-споживачем результатів таких змін? Знову ж таки, територіальні громади і органи місцевого самоврядування. Значить, обов'язково активною має бути їхня позиція, їхня діяльність. І третій момент, ні в якому разі це не можна робити тільки в процесі реформування Конституції, в процесі реформи. Дуже важливо, щоб робота щодо роз'яснення норм Конституції самого змісту цього документу, як в нього можливі шляхи внесення змін, проводилося постійно. Постійно, щоб люди не відчували, що це робиться тільки тому, що, можливо, там відбулися вибори, чи відбулася зміна якоїсь там політичної еліти, і потрібно так і це робити. Якщо цей процес буде постійним, раз, якщо активно до цього будуть долучатися інституції громадянського суспільства, громадські організації, різноманітні, і якщо це обов'язково буде спільними зусиллями проводитися із органами місцевого самоврядування, тоді це буде мати максимальний ефект. О роботи одних державних органів явно буде недостатньо. Я скажу контроверсійну думку, на відміну від представників влади. Давайте згадаємо прийняття Конституції. Парламент прийняв Конституцію. Це найгірший спосіб прийняття Конституції. Ніде в світі, в демократичних країнах, Конституцію не приймає парламент. Найдемократичніший спосіб – це референдум. До речі, сусідка Росія свою нинішню конституцію затвердила на референдумі. Ну, Росію ми не будемо ставити приклад. Навіть Росія затвердила, я підкреслюю, на референдумі.
яку ми не вважаємо демократичною Україною, нас прийняли на парламенті. Другий спосіб – це установчі збори. Юридична спільнота України вже кілька разів розпочинає рух за скликання Конституційної асамблеї, тобто установчих зборів. Парламент, якщо приймає в цивілізованих країнах, то він на час прийняття Конституції доповнюється представниками місцевої влади, представниками громадськості і так далі. Ми пішли іншим шляхом. Хоча я хочу нагадати, я старший за всіх вас, і добре пам'ятаю, я був учасником того процесу. Верховна Рада тодішня, коли я очолював Плющ, затвердила концепцію Конституції і оприлюднила текст Конституції. У всіх газетах, у всіх засобах масової інформації. Я б тоді працював начальником юридичного відділу обласної державної адміністрації. Мої обов'язки входили у загальнути всі пропозиції. Я пам'ятаю, яка була шалена активність людей в обговоренні Конституції. Ви собі не уявляєте. При тій же відсутності громадських інституцій і так далі. Бо люди зрозуміли, що вони творять Конституцію. Товариство, я як викладач конституційного права хочу надати. Конституція є суспільним договором. Суспільство в обговоренні оцієї Конституції не брало участь, бо ту, яка воно обговорила, не прийняли. Бо начались чвари між президентом і Верховною Радою, і призначені були позачергові дострокові вибори і президента, і парламенту, і прийшли нові люди, і прийняли іншу Конституцію, ту, яку продавив Леонід Данилович Кучма свою адміністрацію. А в тій, першій в тій редакції, був розділ, я весь час про це говорю, розділ, який називався «Громадянське суспільство». Полистайте Конституцію, я її знаю майже на пам'ять всю. Тут навіть слово сполучення громадянське суспільство в цій Конституції немає. А що таке? Конституція – це закон, по якому ми живемо. Тут прописані функції влади, а ми, громадяни, як маємо на владу впливати? Через громадянське суспільство. А воно навіть не згадується. Механізми, як має громадянське суспільство впливати на владу, не прописані. Тому народ і не зацікавлений цією Конституцією, він не брав участі в її творенні. Її творили в парламенті, а тепер йдуть ще гіршим шляхом. Президент щось там свою адміністрацію пише, не вважає за необхідне хоча б опублікувати, щоб хоч фахівці. Я до ночі сидів, шукав проєкт Конституції, який мають внести на завтра розглядати в Верховній Раді. Ніхто не говорить, без говорення, основний закон, закон законів, приймають в Верховній Раді закони звичайні, постатейне обговорення. Друге читання присвячене постатейному обговоренню голосуванню закону, звичайно. А Конституцію без обговорення навіть в парламенті продавили, прийняли такі, як треба президенту. Не цікавлять зміни до Конституції, які хоче президент. Бо вони не зачіпають, я не згідний з В'ячеславом, не зачіпають вони інтереси людей. Забрали призначення суддів від Верховної Ради, віддали президенту. Це щось впливає на нас з вами, громадян? Та ні, звичайно. Хто би їх мав призначити? Ну, є альтернатива обрання суддів, ну чомусь не хочуть ні на обрання. Бо Верховна Рада обирала суддів, а президент одноосібно призначає. То це демократичніше, це не має політичного впливу, це друге. І скажу так, подивіться, всі зміни, які ініціювалися, ініціюються. Вони стосуються тільки перерозподілу повноважень трикутнику: президент, парламент, кабінет міністрів. Як це задіває інтереси людей? А розділ права і свободи найбільше за обсягом, який потребує координації. Бо правильно жіночка сказала, право на працю записано в Конституції, але не в Італії, не в Португалії, не в Турції, не в Греції, а в Україні. Але виконавча влада, вся з центру до низу, не створила умови, не створила робочі місця, не платить належну зарплату. І тому більшість наших, значна частина людей, змушені реалізувати це конституційне право за кордоном. Чому ж влада не створила умов? Бо не здатна. Але народ не може впливати на владу, бо не прописані в Конституції механізми, інструменти впливу громадян на владу від президента, парламенту до самої нижньої влади. От чому біда? Тому люди не цікавляться, тому і не знають. Я б хотів два моменти, якщо дозволите. Ну, по-перше, давайте не будемо вводити в оману глядачів. Ми говоримо про прийняття Конституції чи про внесення змін до Конституції. А хоч прийняття, хоч дійсно, внесення змін. Якщо дивитися, дозвольте. Якщо ми говоримо про прийняття нової Конституції, то дійсно, якщо подивимося на найстарішу Конституцію, наприклад, Конституцію США, це були представники штатів, які потім сформували новообраний Конгрес. Чи дивимося ми, скажімо, на Францію, це теж були установчі збори, той самий парламент. А от внесення змін до Конституції, те, про що ми зараз говоримо, мені здається, за останні 20 років, може поправте мене, але вони повз парламент не проходили, не може такого бути. Тому давайте ми не будемо перекидати все на одну сторону, а будемо говорити про те, що в нас є якась система повноважень, де законодавчий орган повинен відігравати свою роль. І другий момент. Те, що ви сказали про референдум, ви розумієте, насправді чинна, мені так здається, коаліція, влада, та й зрештою громадянське суспільство, яке дійсно працює зараз над підтримкою реалізації реформ в Україні,
ніхто не говорить про те, що треба вносити до Конституції якісь позиції, які суперечать чи які є в ущерб суспільству. Тобто це той самий референдум. Зміни до Конституції будуть стосуватися тільки тих частин, де є підтримка, де є розуміння. Там, де немає цього, то, очевидно, ніхто на себе не візьме відповідальність. Мені, принаймні, про таких суб'єктів політичного процесу невідомі, які будуть вести непопулярні або навпаки ті, які йдуть в ущерб з національною ідентичністю, суверенітетом, з національними інтересами, в кінці кінців. Таких пропозицій вносити ніхто не збирається. І тут просто питання, як практично в країні, де, як вам відомо, у нас складно провести національний референдум, а законодавство про місцевий референдум у нас вже багато років не діє, тому що не прийняті відповідні законодавчі акти. В країні, де в нас є проблеми на Сході, де, очевидно, є проблема з великою кількістю переселенців і так далі, як провести ефективно референдум, треба ще всім згуртуватися і над цим подумати. Але саме головне, мені здається, це почути голос суспільства, почути голос простого громадянина. А як почути цей голос і як голос суспільства можуть почути наші законотворці сьогодні? Які механізми? Одна репліка. Вони ж відзеркалюються ці позиції в інших, не тільки в референдумі, де треба взяти бюлетені і опустити в урну. Вони ж є в соцопитуваннях, вони є в різних комунікаційних групах, які збираються. Це ж, мені здається, Лілія, очевидно. Я думаю, що, знаєте, мене, наприклад, шокувало це опитування, тому що я зрозумів тільки одне, що люди предметно не розуміють, як можна свої конституційні права використати, як їх можна захистити. Я думаю, якщо б ми провели якийсь аналіз детальний, ми побачили б, що з Чернівецької області, мабуть, по захисту конституційних прав, ну, може, один-двоє за цих пару років в кращому випадку. А для громадян захист конституційних прав, а це право на волевиявлення, право на збори, право на віросповідання, і інші права, які затверджені в Конституції. Дуже добре, що вже є, принаймні, процедура конституційного оскарження і так далі. Добре, щоб вона була ще спрощеною. Тому що людина, якщо порушує ці права, вона повинна вміти оскаржувати. Мені все одно, насправді, в який спосіб будуть внесені зміни в Конституцію. Мені головне, щоб конституційні права були мої захищені, щоб я міг їх відстояти, якщо вони будуть порушені. От чому. Якщо ми говоримо про Конституцію Сполучених Штатах, ви пам'ятаєте, це книжечка навіть, по-моєму, менше, ніж українська Конституція, там більше 100 поправок. І кожен громадянин знає про ці поправки, і коли він оскаржує, він посилається на ту чи іншу поправку Конституції. Чим відрізняємося, наприклад, ми від інших країн, там, європейських і так далі? Тому що, на жаль, ми уявляємо десь дуже так туманно уявляємо про свої права, але ми, на жаль, не знаємо, як їх захистити. З вашого дозволу, я би доповнив слова Ігоря Остроча. Абсолютно з вами погоджуюсь, по-перше. А по-друге, я би хотів повернутись до сьогоднішнього дня і до сьогоднішнього свята, з вашого дозволу. Тому що мені здається, що наша дискусія плавно перейшла до питання змін до Конституції. Але все-таки я би хотів звернутися до того, що ми сьогодні відзначаємо. Ми відзначаємо День Конституції. І чому це свято є настільки важливим для нас? Перш за все, Україна як незалежна держава отримала не просто продукт суспільного договору. І тут я також частково не погоджуюсь з Борисом Артемовичем. По своїй суті, по формі своїй, це був насамперед нормативно-правовий акт найвищої юридичної сили. Станом на 1996 рік цей документ міг прийняти тільки один державний орган. І тільки один державний орган на той момент міг його затвердити. Таким органом була Верховна Рада України. Вона, власне, ним залишається. Вона затверджує нормативно-правові акти. Наша держава отримала документ, яким, по-перше, визначилися права кожного, була сформована реалізація цих прав громадянами, і третій момент, фактично, була передбачена вся наша структура державної влади, управління і взаємовідносин між громадянином і державою. Тому цей момент залишається дуже і дуже важливим. Наступне завдання, яке бачу я для себе, і навіть вже вислухавши інтерв'ю шановних наших мешканців міста, наступним важливим завданням було і залишається основне. Це насамперед роз'яснення громадянам їхніх прав і реалізація ними своїх прав. А яким чином роз'яснення мають відбуватися? Хто це має робити? Хто це має зайнятися? Чия це має бути відповідальність, ініціатива, зрештою, щоб наші громадяни дійсно
Погоджуюся з думкою, що для більшості людей не важливі механізми, можливо, а важливо те, що гарантує, як я це можу використати для себе, як я себе можу захистити, відстояти свої права. Це основне сьогодні для людей. А механізми, законодавчі, вони не законодавчі, це більша тема для дискусій для фахівців. А для людей сьогодні що важливо знати? Я, з вашого дозволу, сказав би дві тези з цього приводу. Звичайно, не будемо зводити до того, що навіть в самому тексті Конституції зазначено, що незнання законів не звільняє від відповідальності. Але давайте все-таки врахуємо ще такий момент. От навіть питання, яке ставилося в інтерв'ю, стосувалося самих важливих, самих глибинних прав окремо взятих людей. Так чи інакше, ці права в нас закріплені. Люди, які працюють, займаються бізнесом, я не знаю, ведуть будь-який вид діяльності, вони так чи інакше частково є юристами, тому що вони все одно постійно вступають у правові відносини. І так чи інакше законодавством цікавитись треба. Пам'ятаєте стара фраза, коли учні запитали одного китайського мудреця і запитали вчителю, а чи довго чекати змін на краще? Він сказав, якщо чекати, то довго. То, звичайно, тут є важливою співпраця нас усіх. Що робить сьогодні Головне територіальне управління юстиції в цьому напрямку? Ми насамперед проводимо правоосвітні заходи серед населення, розказуємо про те, які на сьогодні норми діють, які де вони і є. Як? Як ми це робимо? По-перше, через правоосвітні заходи в відповідних навчальних закладах, при зустрічах, при проведенні прийомів громадян і так далі. Друге, у нас створена система центрів вторинної правової допомоги, де на рівні правових консультацій через бюро, через дистанційні пункти громадяни сьогодні безкоштовно можуть надати, звернутися з будь-яким питанням і отримати правову консультацію. Цей проект був запущений, започаткований у 2016 році, і ми побачили за рік, 2016 і вже шматочок 2017 року, що він є надзвичайно ефективним. Люди дійсно звертаються. Таких звернень тільки на території Чернівецької області, вже мова йде про десятки тисяч. Люди активно цікавляться своїми правами, і вони мають можливість отримати безкоштовну консультацію. Третій елемент, який я вже озвучив, враховуючи вже позитивний досвід центрів і бюро вторинної правової допомоги, спільно з урядом Сполучених Штатів Америки і програмою USAID запускається проект «Я маю право». Він не буде стосуватися якогось дуже загального кола питань. Ми виходимо безпосередньо на три блоки. Це захист прав громадян в сфері правосуддя, захист прав громадян в сфері освіти, право людини на освіту, проблеми, які виникають з реалізацією цього права. І третій блок питань, знову ж таки, блок питань в рамках місцевого самоврядування. Цей проект буде і далі поширюватись. Ми спробуємо по цих трьох блоках питань спочатку його ефективність. І я впевнений, вже навіть з почутого, що є необхідність в його проведенні і є необхідність у подальшій правоосвітній роботі. Ну, я можу тільки доповнити, що, наприклад, громадські організації, наприклад, ту навіть громадську організацію, комітет виборців, яку я представляю, так само долучається до тих же центрів правової допомоги, оскільки у нас теж ціла мережа таких речей. Але, як на мене, мені здається, потрібно все ж таки, ну, дуже, у мене один з перших досвідів, коли в 96-му році, працюючи в обласній адміністрації, формувалися інформаційні групи на різні теми, які виїжджали в село, зустрічалися. Ну, хай буде це політдень, але він давав дуже великі результати, які, тому що спілкувалися напряму з людьми. На певну тематику надавалися роз'яснення, давалися певні, скажімо так, збиралися проблеми. Це опрацьовувалося. Це було ще в 96-му році до прийняття Конституції. Коли за Ющенка вносили зміни, так само формувалися інформаційні групи. І я думаю, цю практику треба поширювати. І треба... Я хочу тільки додати, що формувалися на папері, виїжджав Руснак, виїжджав Бурко. Двоє людей. Коли? Тоді, коли роз'яснили Конституцію Ющенка. Більше ніхто не... Чому? Чому? Я виїжджав... Я інше скажу. Товариство, ми говоримо про участь громадян. Сказав Михайло, що немає закону про місцевий референдум. Його справді немає. Форма прямої демократії на місцевому рівні. Друга форма – загальні збори громадян за місцем проживання. Так, в законі про місцеве самоврядування написано. Що? Що ми країну перетворимо? Порядок. Ми будемо збирати збори. Ну, не треба. Демократія нам не треба. Треба все розробити. Дивіться, сказав про реформу правосуддя. Забрали загальний нагляд прокуратури. За законністю. На кого поклали? Ні на кого. Забрали тлумачення законів Конституційного суду. На кого поклали? Ні на кого.
Да. Але знову ж ми Конституційний суд вже повертається. Ми повертаємося знову ж до тієї тези. Ми зараз за останні роки розбалансували все те, що було створено до цього. Розбалансували, нічого не працює. Тому ніхто нікуди не їздить, ніхто не виступає. Раніше були і товариство знання було Кіркуркова, чого люди їздили науковці. Зараз ніхто до людей не їде. Ніхто з людьми не спілкується. Сидять в кабінетах і все. А у нас є представник влади. Людей насправді треба їздити. І я, як політолог, їздив свого часу в інформаційно-роз'яснювальну кампанію з приводу переваг вступу України до ЄС і НАТО. Були ми з 2007 по 2009 рік їздили. І цю практику дійсно треба відновлювати. Особливо зараз, коли ми говоримо, що є питання, які треба роз'яснювати. Я хотів сказати, тут кожен сказав з точки зору своєї, скажу з точки зору державної служби. От що можна зробити з точки зору державної служби в частині прав дотримання і захисту прав, свобод і законних інтересів громадян? Я хочу нагадати, що закон України про державну службу, коли дає визначення, він говорив, перш за все, це перший термін, це публічна, потім вже професійна, політична, неупереджена діяльність і так далі. Це публічне. Так от, з точки зору публічності, мені здається, що за два останні роки було дійсно багато зроблено, щоб громадяни і знали, і мали право, що робить влада, чи якими інструментами вона користується. Це і є декларування, це і прозора система, це і система різного роду електронних закупівель, і дій, і так далі. Мені здається, що це той напрямок, який, власне, і так оспіваний на Заході в частині того, що влада має бути підконтрольною, підзвітною, і кожен її крок може бути легко і за необхідності постійно моніторений з боку експертного середовища, того, який хоче. Так? Подивіться, зараз заходите в інтернет, ви можете легко прослідкувати не тільки великі покупки, але й виставляються зараз на сайті обласної державної адміністрації розпорядження, де витрачені кошти в кількості 300, 500, 700 гривень і вище, відповідно. Так? Тобто це теж якийсь елемент руху, мені здається, і зупинятися, очевидно, не треба. І повернемося ми до інформаційно-роз'яснювальної кампанії. Була б єдність політикуму, була б єдність суб'єктів на місцях, тому що не мені розповідати тут колегам в умовах децентралізації, як часто ми різно читаємо ті ж і ті самі нормативно-правові акти, як представники новостворених ОТГ і представники, скажімо, самоврядування і місцевої виконавчої влади. І це нам всім не на користь, тому що час спливає, а, як відомо, за тими планами, які були ще в 2014 році, нам треба постійно демонструвати. Найбільша проблема, от що різало вухо в опитуванні, що більшість людей говорили, що це права України, права держави, державних службовців і так далі. От розумієте? Вони не бачили себе там, вони не бачать своїх прав в Конституції, і найгірше, вони не бачать, як їх захистити. І своїх обов'язків? Ну, звичайно. Але тому... Їх всього чотири. Чотири обов'язки конституційних, всього там. Да, і на сьогоднішній день, я вважаю, ну, як на мене, це дійсно інформаційна кампанія. Найпотужніше пояснювати в який спосіб, розглядати всі інструментарії, які можливі для того, щоб якось захистити себе і захистити свою сім'ю, дітей і так далі, з використанням законів прямої дії, умовно кажучи. Тому що це найвищий закон, який має пряму дію. Посилаючись на Конституцію, ви можете оскаржувати фактично порушення, якщо вони такі є і так далі. Ви сказали про обов'язки, що їх чотири. Озвучте нашим телеглядачам. Ми бачили рівень зацікавленості, тому для того, щоб ми якось посприяли цьому процесу, будь ласка, ви як фахівець. Хочете, щоб я лекцію зараз читав? Є їх ні, чотири, коротко, чотири коротко роз'яснили телеглядачам. Лекції нам не треба. Нам треба дуже лаконічно, щоб люди зрозуміли. У нас трошки інша мета передачі. Я можу назвати це оборона країни, це знання і виконання законодавства, це сплата податків. Екологія. Охорона околишнього природного середовища. І дотримання законодавства про охорону довкілля. От чотири основних конституційних обов'язків. Обов'язків багато є, воно в іншому законодавстві. Прав натомість цілий розділ, який за обсягом найбільший в Конституції, який виписує всі наші конституційні права і свободи людини і громадянина. Бо там хтось обов'язків ні громадянина, і людини. У нас дві категорії. Є громадяни українки, які складають субстанцію український народ, і є особи без громадянства, і іноземні громадяни, які також мають конституційні права, які захищаються. Я б в режимі дискусії не з точки зору трактування діючого тексту Конституції, а так для дискусії хотів би сказати, що здобуття середньої освіти, що є обов'язковим, теж повинно бути пріоритетом абсолютно для кожного. Тим більше, очевидно, якщо ми говоримо про
ситуацію в Україні з освітою, так? Ну, а друге, це те, дещо таке лівоцентристське, можливо, але працювати, я думаю, що це обов'язок швидше, ніж право людини. Хоча це до дискусії, ще раз я кажу. Це, я думаю, в Конституції зазначено інакше. Так? А як нема де працювати, як нема робочих місць, як нема зарплати, то що, зуби на банки? Ні, я не є прихильником тих радянських старих штибів. Ну, так у нас штибів, народні депутати, які кажуть, не треба платити пенсії, хай діти отримують люди. Там же, ну, я не знаю, ви знаєте, якщо ми зараз по... Поговоримо про правильно. Якщо ми будемо наших політиків цитувати, трактувати, то ми просто так перейдемо до іншої... Рішення, або не приймають. Від них залежить наше А життя. Що залежить від людей в цьому процесі? Давайте так говорити. Ми знову ж говоримо про активність, про знання, про інформативність, про донесення. Чи щось залежить від людей в цьому процесі? Прошу дозволу, можна? Можна на прикладі навіть останніх змін до Конституції і результат цих останніх змін. Ось дивіться. Минулого року, 2 червня, було внесено зміни до Конституції, знову ж таки, в розділі правосуддя. Борис Артемович тут зазначив про те, що люди ніяким чином не впливають на ці процеси, тому що була Верховна Рада, сформований, зараз подається подання президентом. Я не можу з цим погодитися. Чому? З декількох причин. По-перше, станом сьогодні якраз зараз відбувається формування Верховного суду України, відповідно до змін до Конституції України. Формування проходить у нас декілька етапів, і відповідно до норм Конституції України, критеріями до призначення суддів у нас є, крім професійної компетентності, добропорядність, доброчесність. Так от, формування Верховного суду України відбувається за участі Громадської ради доброчесності, яка сформована з представників цілого ряду громадських організацій. Ми про те, я хочу результат сказати, суддів, якщо хто можна. Призначає? Рядових суддів, хто сьогодні призначає? Якщо ви дозволите, я завершу думку свою. Конституційний Верховний і... суд до нього поки дійдеш, там, так він от. Розглядає і має своє коло питань. Це ж касаційна інстанція. Після того, як кандидати в Верховний суд здають професійний іспит, вони проходять перевірку Громадською радою доброчесності. Результатом такої перевірки є висновок або про їх доброчесність, або про недоброчесність. І ми маємо вже цілий ряд прикладів, навіть серед кандидатів, представників Чернівецької області, які, отримавши негативний висновок Громадської ради доброчесності, просто-напросто в подальшому не проходили цей конкурс. Впливає таким чином Громадська рада на формування колективу? Впливає. Дуже слабо. Ну, ви вважаєте слабо, але я навожу конкретні результати. Доступ до тих інформацій. Я думаю, можу провести десятки прикладів зворотнього плану. Так, але коли наша мета... Коли там не буде печатку ставити, а він стає Борис Артемович, але наша мета сьогодні донести до людей, що вони мають такий вплив. І вони повинні його використати. По-перше, не конституційного, а верховного. Тому що це дії при верховному. Це раз. Друге, що ми говоримо про те, що цей процес от буквально зараз відбувається. І минулого тижня, 21-22 червня, так, якраз відбувалися знову ж таки пленарні засідання Вищої кваліфкомісії з врахуванням висновків Громадської ради доброчесності. Верховний суд на сьогодні поки що не створений. Якраз відбувається процес його формування. Громадська рада безпосередньо на цей процес впливає. Є певні проблеми, про які ви говорите. Так вони є. Але давайте все-таки врахуємо, що до 2 червня 2016 року цей процес взагалі не був можливий. Тому що тоді призначався суддя президентом України на 5 років, а потім затверджувався Верховною Радою безстроково. Обирався. І все, обирався, так. Безстроково. На сьогодні безпосередньо є Громадська Рада Доброчесності. Після того Вища кваліфкомісія формує рейтинг. Після того цей перелік затверджується Вищою Радою Правосуддя і тільки після того президентом України. Процедура досить таки серйозна. Але кінцево хто призначає? Президент України. Без політичного впливу. Так, але він, Верховна мабуть... Рада політично впливала, а президент не буде впливати. Так, але він, мабуть, мусить врахувати думку і той ж громадської ради, тих абсолютно же громадських вірно. Організацій. Навряд чи... Ви розумієте, що якщо... президент рішення приймає. Він не зобов'язаний призначити того, кого дала Вища Рада Правосуддя. Але ви розумієте... Він приймає рішення. Яке прийняв, таке прийняв. Але навряд чи президент піде проти свого народу. Ви розумієте, що по процедурі президент навіть не може затвердити кандидата, який не пройшов в Громадську раду доброчесності, отримав негативний висновок, і це стало результатом зараз, Вищої кваліфкомісії. Та воно вже є результати, станом на сьогодні. Ну, я би звернув увагу. Негативної інформації повно, як це проходить, як формується Рада доброчесності, як формуються конкурсні комісії. Просто наша влада, хочете конкурс? Зробимо, хочете раду добру, зробимо, але пхай туди людей своїх кругом. Ну для чого ми дуримо людей? Ну це доступно, відкриті інформації, люди читають. Чому ми
Борис Артур, дуже я знаю, що, можливо, варто звернутися до тої 5 статті Конституції, де говориться, що джерелом влади є народ. Да? Але завжди я повторюю, добре, так як говорив мій знайомий один, що влада має здатність витікати з того джерела і далі не повертатися. Але там є написано ще, що як народ управляє владою через обраних представників або безпосередньо. От позиція щодо безпосереднього управління, на жаль, найслабша. Взагалі, в більшості випадках вона відсутня. І тому, як на мене, і тут потрібно попрацювати над тим, щоб громадян навчити, в який спосіб вони можуть вплинути на ті чи інші рішення, в який спосіб вони можуть вплинути на управління хоча б на рівні громади, на рівні області, на рівні району. От збирає Батьківщина підписи за проведення референдуму всеукраїнського про непродаж землі. Реально провести всеукраїнський референдум сьогодні? Хтось закон про всеукраїнський референдум читав? Не читав, збирають підписи, балмують людей, а не читав закон. А закон написаний під Януковича. Його ніхто не змінив до цих пір. Законом про місцеві референдуми першого читання поклали при Януковича, прийняли і в шуфляду нижню поклали і забули про нього. Всі форми прямої демократії сьогодні реалізувати неможливо, бо нинішня влада зробила так, що законодавчого регулювання нема. Все розбалансувало. Згадайте референдум, який стосувається двохпалатного парламенту, і пам'ятаєте, три питання були. Кучма тоді неправильно провів референдум, порушив конституцію. І в результаті жодна... Давайте ми повернемося до сьогодення, до нинішнього часу, до тих реалій, в яких сьогодні ми маємо, в тих реаліях, в яких сьогодні живуть наші громадяни нашої держави, тих обставин, в яких опинилася Україна, мається на увазі наголошена війна на Сході, вона не оголошена, але це є війна. Звернемо увагу на дійсно роль і вплив суспільства. І повертаючись до теми конституційної реформи, сьогодні, коли дуже багато розмов навколо різних реформ, їх впровадження, ми бачимо на практиці, що кроки знизу влади на місцях, мається на увазі, вже відбуваються зміни, а наші парламентарії ніяк їх не погоджують і ніяк за них не проголосують. Чому ми маємо таке, скажімо, таку двояку ситуацію в Україні, коли ми чуємо навіть від наших законотворців, що вони декларують зміни, які потрібні на часі, і в той же час вони їх не підтримують. І наскільки це впливає на реалізацію і, головне, результативність тих реформ? Одну зміну, якщо дозволити, я скажу. От модна децентралізація. Чому не йде? Тому що Кабінет міністрів на чолі з Яценюком перевищив свої повноваження, взяв на себе функцію здійснювати реформу замість парламенту. Концепцію затвердив уряд. Якби концепцію затвердив парламент, план заходів реалізації цієї концепції парламент, ми б тоді мали законні підстави звинувачити парламент, що він не виконує те, що він затвердив. Концепцію і план затвердив Кабмін. У нас парламентсько-президентська форма правління. Парламент формує уряд, а не навпаки. А в нас це перевернули до гридном. Прийняли закон про добровільне об'єднання територіальні громади, який порушує Конституцію, 140 статтю і 133 статтю. І вносять до нього зміни, і вносять, не дивлячись на те, що юристи в Верховній Раді вже кричать, горло захрипло, що не приймайте, бо це антиконституційно все. А звинувачують парламент. Парламент гальмує реформу. Та парламент не питали, коли почали реформу. Уряду нема чим займатися, уряд господарка повинен займатися, а не реформуванням місцевого самоврядування. Це не його функція. От тому і не йде. Тому і звинувачення не... Я абсолютно згідний, вчора сказав народний депутат, забув прізвище його. Генерал юстиції, підкажи. Я думаю, що це немає різниці. Він сказав, що краще, коли парламент не працює, то держава, нинішній парламент, якщо не працює, то держава цього краще. Я з ним згідний. Але разом з тим, у нас все переплутали в державі. Конституція, якби діяли по Конституції, відкрийте Конституцію, знайдіть повноваження Кабміну, що він має право реформувати місцеве самоврядування. Та складати концепції – це одна справа. Це, слухайте, Михайло, це було 1 квітня 2014 року. Ми розуміємо, який це був час, яка це була відповідальність. Саме головне, що було після того. Парламент ухвалив пакет законів по децентралізації. Ухвалив. Основоположний закон, по якому ми рухаємося зараз. Ухвалив. Основоположний про адмінтерустрій. Його нема до цих пір. Ні, я говорю про частину децентралізації. Про добровільне об'єднання, про добровільне об'єднання територіальної громади. Ви неправильно розумієте. То, що потрібно на першому, те, що потрібно на першому етапі було, я про це говорю, те, що потрібно було на 14-15 рік, і той закон, який дав нам можливість у громадах провести дискусію, і
їм сформуватися навколо декількох принципів, в тому числі спроможності. Скільки у нас в Україні? Ну, у нас зараз 18 громадчинностей. Ні, я буду в Україні за скільки відсотків у нас утворено? Так, але тим не менш, це дало поштовх до активності громад. Саме ці зміни дали поштовх до того, що... А вам відомо, що хочуть виходити вже з об'єднаних громад, територіальних громадських об'єднань? Вам відомо? Я їжу по Україні, я спілкуюсь з депутатами, з людьми, хочуть виходити. Ну, не всі. Бо нема того, що обіцяли. Да. Бо нема того, що обіцяли. Я думаю, що ми якось так дуже песимістично відходимо. Лілі, давайте я реалістично. Треба людям правду казати. Вийдіть погорі з людьми. Так, але говорити правду, яку є, і негативну, і позитивну. Давайте говорити правду і таку, і таку. Ви задали питання, чому? Я сказав, чому. Я сказав, що... Так, ви сказали, ваша думка. Я хотів коротко, тут Ігор може поправити. Я хочу сказати, що якщо ви хочете про децентралізацію сказати, то це одна з найбільш успішних реформ, яка у нас є зараз. Тому що за цих 2.5 роки ми зробили титанічну роботу і по Чернівецькій області, зокрема. Це були дійсно комплексні зусилля, які дозволили нам дійсно спробувати на першому етапі передати повноваження з центру на місця. Вони отримали кошти, вони отримали по... Державному фонду цього регіонального розвитку отримали реальні кошти в 15-му році це більше 45 мільйонів, і в 16-му році це більше 69 мільйонів. Це реальні їхні можливості тих депутатів ОТГ і тих голів впливати на забезпечення. Секундочку. Я думаю, що на часі, очевидно, ще не одна поправка і зміна, і, можливо, імплементація ще не одної позиції, як цю реформу вивести на наступний рівень. Але в цьому і завдання, і про це ми зараз говоримо. Хочу нагадати, що президент України неодноразово говорив, що в частині конституційних змін питання децентралізації, як, до речі, і продовження судової реформи, там, наскільки я пам'ятаю, мова йде про скасування оцих вищих спеціалізованих судів, так? Абсолютно вірно. В частині європейського вибору і так далі, так далі. Є дуже багато питань, які потребують конституційного закріплення. Але сказати, що це абсолютно безперспективна річ, я не можу хоча б знати, чому. Тому що я теж спілкуюся з людьми, теж їжджу в Київ на різноманітні зустрічі, наради, куди приїжджає пів Європи, тому що ми тут не повинні приховувати. І ця реформа, і багато інших – це спільна робота разом з нашими європейськими і американськими партнерами. Так в цій частині я хочу сказати, що я добре орієнтуюся, розумію англійську мову, сам не спілкуюся вільно. І я розумію, що вони говорять. І коли вони говорять так, можна було б трошки швидше, варто було б тут зосередитись більше на цьому, але в принципі ви йдете правильному напрямку, і так оце keep going, keep moving англійської мови, мені вселяється такий стриманий оптимізм. До речі, вищі спеціалізовані суди повинні бути створені якраз. Один із них – антикорупційний суд, який вже Луценко говорить, що та не треба, можемо ми в Верховному суді створимо. Але не він сам себе рішує. Записали, а тепер вже гальмують, бо бояться створити антикорупційний суд. З вашого дозволу, я, якщо можна, одну ремарку ще від себе. Можливо, це мій висновок, можливо, зараз хтось з ним не погодиться, але мені здалось, що, в принципі, у нашій сьогоднішній дискусії було і декілька речей спільних. Перша спільна річ, ми з вами всі розуміємо, що ті зміни, принаймні останні зміни, які були зроблені в Конституції, я говорю за останні в частині правосуддя, вони були необхідні, вони були викликані часом і однозначно дають тільки позитивний ефект. Ціль була вірна. Друге. Зміни вже передбачили головний елемент, якого не було раніше. Перше, перехід на рельси панування верховенства права раз, максимально участі громадськості два. Друге питання, повертаємось до того, в який спосіб, в якій мірі сьогодні це реалізується. Я вважаю, що це ті питання, які можуть обговорюватися і можуть постійно удосконалюватись. Але те, що це робити необхідно, мені здається, всі ми розуміємо. Правда? Я так бачу, що розуміємо. Друга дуже важлива річ, про яку зараз ми так само говоримо, про реформування органів місцевого самоврядування, ОТГ, децентралізація. Давайте знову ж таки скажемо, що це стало можливим, знову ж таки, завдяки теперішньому уряду, теперішній владі. Погоджуєтесь ви з цим чи ні? Ми можемо зараз дискутувати з вами, і ви на цьому наголошуєте на різних моментах, які, на вашу думку, є негативними в процесі реалізації цієї реформи. Але започаткована вона була, знову ж таки, завдяки тому конституційному процесу, який відбувся. Два. Це важлива річ. І третя важлива річ, про що ми зараз говоримо. Ми можемо скільки завгодно дискутувати про участь громадськості. Її ефективність буде тоді, коли люди будуть освічені, ознайомлені про свої фундаментальні права. Тоді це можна буде поширювати максимально. Оце це той висновок, який я для себе зробив під час нашої розмови. Роботи має бути управління юстиції. В'ячеслав, стаття 8 Конституції до змін судової реформи.
В Україні визнається дії принцип верховенства права. Так. Ми записали в першому розділі конституції. Це конституційні засади. Вірно. То я це поширюється судову владу, але тепер, всі гілки влади. Але тепер подивіться, будь ласка, текст Конституції я України дивився. В розділі правосуддя. Я дивився. Дивились, що я там дивився. Фактично Дивіть, суди діяли на принципі законності, а зараз на принципі верховенства права. Бо реформа судової влади потрібна, але не така, яку її здійснили. От це мій висновок. Я, Борис Артемович, хотів би звернути одну увагу. Таку. Ви не забувайте, пам'ятаєте, в 96-му році як приймалась Конституція? Ну, приймалися впродовж цілої ночі, і там дійсно насправді було таких нюансів допущено. І та ж сама 10-та стаття Конституції, де у нас випирає оце одна із меншин, і тепер ми не знаємо, що з цим робити. І інші статті. 14-15, так, там дуже часто. Якщо говорити про чому не діє Конституція, чому не вносяться зміни і так далі, ну, одна із проблем – це є існування такої лобійської політики або представлення власних інтересів. Не інтереси округу, які представляють депутати, не інтересів громадян або виборців, власні інтереси. І боротьба з позиції інтересів виконавчої влади і законодавчої влади. Постійна боротьба, перетягування повноважень, перетягування – от основна проблема. Звичайно, на це ми вплинути не можемо, тому що у нас є та влада, яку ми обрали. Як ми її обрали, то ми і маємо. Насправді потрібно опуститися на рівень... Треба обирати іншу. Ну, звичайно, так, тільки через вибори. І це залежить від кожної людини, але до виборів у нас є ще час. Зараз потрібно говорити, що ми можемо зробити тут, в області, наприклад, для того, щоб хоча б люди почали розуміти, що таке Конституція і що таке конституційні зміни. І тут я ще раз говорю, абсолютно погоджуюсь з паном В'ячеславом, для те, що потрібно розробити, ну, принаймні, якийсь напрямок, в який спосіб доносити ту інформацію. І підсумовуючи сьогоднішню нашу розмову, 28 червня – День Конституції. Що це свято означає для громадян нашої країни, для кожного із нас, і над чим ми в цей день маємо задуматися, і над чим працювати надалі? Працювати, звичайно, потрібно над тим, щоб дійсно не просто це була книжечка, або, як казали, закон, який захищає інтереси держави, це повинно бути дійсно той закон, який захищає в першу чергу права громадян. І громадяни повинні не просто її читати і знати ці права, а й повинні знати, як їх захистити. А я першу чергу зацитую одну статтю, яку ніхто не читає і не цитує, а я її цитую скрізь. Третя стаття. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. І далі. Права і свободи людини та їх гарантії визначає зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність, а не навпаки. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Держава – це сукупність органів влади. От ми, як громадяни, повинні тиснути всіма дозволеними в Конституції законами способами, щоб вона діяла в інтересах наших, в інтересах суспільства. Ну, я думаю, що десь і тиснемо, є десь результат. Хотів сказати, що, можливо, десь повторюся, але дійсно попередні покоління українських людей, громадян, вони мріяли про незалежну, про сильну, про вільну Україну. Можливо, щось не так на цьому етапі, як би хотілося, як би планувалося навіть декілька років назад, але все рівно ми рухаємося в визначеному напрямку. У нас є наша певна така внутрішня солідарність. Ми об'єднані навколо певних речей. Можливо, десь не так легко рухається питання, скажімо, в тому ж релігійному секторі. Чи десь не так ми бачимо пріоритетність з точки зору тих чи інших політичних пропозицій і запитів, які вони формують. Тим не менш, мені здається, що і Конституція, і День Незалежності, і День Соборності. І цьому році ми будемо святкувати 75 років Дня УПА. Згадайте, до речі, як ми по-різному оцінювали, як і Голодомор, як і багато інших питань нашої історичної спадщини і минувшини. І як ми зараз на це дивимося в умовах останніх 2-3 років. Так от, хотів сказати, що Конституція України – це надзвичайно важливий документ. Він настільки поважний і важливий, що він просто зобов'язаний бути всіма дотриманим. Всіма – владою, суспільством і громадянином. Ну і для мене День Конституції – це надзвичайно важливий день. Це один з визначальних днів нашої історії, оскільки, по-перше, фактично 28 червня 1996 року Україна отримала ще одне юридичне оформлення як держава, і український народ фактично ще раз отримав додаткове оформлення як
народ, нації, який здатний формувати загальну основі, навіть за змістом суспільного договору, власні права, обов'язки, визначити свою відповідальність для подальшої розбудови і побудови такого суспільства, за яке не соромно би було перед нащадками. З іншого боку, я прекрасно розумію, що конституційний процес і взагалі прийняття Конституції – це є процес надзвичайно динамічний. Ми можемо дуже багато сперечатися про роль і значення конкретного юридичного документу в історії. Але треба все-таки враховувати, що українська держава, як і український народ, це є досить молода держава. І наша державотворча традиція теж є дуже і дуже молодою. Тому зміни до Конституції, які сьогодні мають місце, очевидно, зумовлені ще і цим. Ми динамічно дуже формуємось. І ви, напевне, теж погодитесь, що ті завдання, які стояли навіть перед окремими європейськими країнами, які вони реалізовували на протязі 50-60 років, ми змушені реалізовувати на протязі набагато коротшого періоду часу. У нас немає іншого часу. Тому це визначний день, який заклав основи подальшого нашого розвитку. Я вам дякую за розмову, дякую телеглядачам. І пам'ятаємо, що роль кожного з нас в встановленні незалежної України надзвичайно важлива, і лише знаючи свої права і обов'язки, ми разом з вами можемо змінити нашу Україну. На ту країну, про яку мріяли наші діди-прадіди, на ту Україну, яку сьогодні захищають наші захисники на сході нашої держави. Пам'ятаємо про це. Дякую за те, що дивилися. До зустрічі!